В ефірі «Злиця та поглинання» на Першому діловому. В студії Катерина Коденкова. Починаємо. Найбільший інтернет-супермаркет «Розетка» і «Маркетплейс» «Ево» завершили операцію зі створення об'єднаної компанії. Про це повідомила прес-служба групи компаній «Ево». Повідомляється, що об'єднана компанія буде створювати більше можливостей для українських підприємців на своїх платформах, а також покращувати клієнтський досвід онлайн-покупок. «Розетка» заснована у 2005 році в Києві як онлайн-магазин електроніки та побутової техніки. В наступні роки компанія трансформувалася в мультикатегорійний онлайн-супермаркет. «Ево» – українська IT-компанія, яка створила українські маркетплейси і онлайн-сервіси, де підприємці продають свої товари і послуги. Оператор телестанції в США «Некстар» купує медіагрупу «Трибуна». Сума угоди складає 4 мільярди 100 мільйонів доларів. Повідомляється, що в підсумку буде створено найбільшу мережу місцевих телестанцій в Штатах. Покупка «Трибуни» стане другим найбільшим продавцем на ринку в поточному році. Некстар Медіа Груп – американська телекомунікаційна компанія, що має публічну торгівлю. Компанія є другим за величиною власником телевізійних станцій у Сполучених Штатах, володіє 171 телевізійною станцією, включаючи філії більшості загальнонаціональних мереж. Заснована у 1996 році. Трибун Компані – одна з найбільших мультимедіа-холдингів США. Володіє 42 телестанціями і загальнонаціональною мережею VGN America, яка, крім іншого, займається і випуском власного контенту. Заснований у 1847 році. Американський інвестфонд Bain Capital має намір придбати німецьку компанію Osram Licht. Сума угоди може перевищити 4 мільярди доларів. Однак представники компанії відмовляються коментувати ситуацію. Як стверджують джерела агентства Bloomberg, американський фонд є не єдиним претендентом на німецького виробника освітлювального обладнання. Bain Capital – приватний американський інвестиційний фонд, створений у 1984 році. Osram Licht AG – німецька компанія, виробник освітлення, заснована у 1919 році. Великий американський виробник літію Albemarle уклав угоду з австралійською Mineral Resources про придбання проєкту Wodgina в Західній Австралії. Сума угоди складе 1 мільярд 150 мільйонів доларів. Закрити угоду сторону планують не пізніше середини грудня нинішнього року. Потім Albemarle і Mineral Resources домовилися створити спільне підприємство для подальшого розвитку проєкту. Albemarle Corporation – спеціалізована американська хімічна компанія, заснована у 1994 році. Mineral Resources – провідна австралійська диверсифікована гірничодобувна компанія, заснована у 1993 році. Корпорація Google придбала 12 офісних будівель в Каліфорнії загальною площею майже 74 тисячі квадратних метрів. Сума угоди склала 1 мільярд доларів. Компанії пояснюють таку купівлю тим, що частина прибутку направляється на розширення компанії. В майбутньому Google також планує розширити своє представництво в Нью-Йорку. Google – американська транснаціональна публічна корпорація, підтримує і розробляє ряд інтернет-сервісів і продуктів, а також інвестує в інтернет-пошук, хмарні обчислення і рекламні технології. Компанія заснована у 1996 році. Компанія Crystal Crop Protection придбала бренди швейцарської Syngenta AG. Йдеться про бренди Proclaim, Title і Blue Cooper. Сума угоди не розголошується. Компанії повідомляють, що придбання буде сприяти подальшому розширенню портфеля продуктів компанії, особливо в області захисту бобових, рису, пшениці, овочів і винограду в Індії. Crystal Crop Protection – індійська агрохімічна компанія, займається виробництвом, формуванням та маркетингом агрохімічних продуктів, інсектицидів, фугніцидів, гербіцидів, регуляторів росту рослин та макроелементів. Syngenta AG – швейцарська компанія, один з лідерів в області виробництва засобів захисту рослин та насінництва. Компанія заснована у 2000 році. Компанія Equilibrium Biologicals придбала інтелектуальну власність і активи Axis Ecosciences Limited. Сума угоди не розголошується. Нова технологія виробництва біопестицидів дозволить вийти компанії на наступний етап розвитку. Завершення угоди планується на другий квартал наступного року.
Ecolibrum Biological Limited – біологічна компанія, що формулює та комерціалізує ряд нових біологічних пестицидів, що містять корінні, грибкові та бактеріальні метаболіти. Axis Association Limited – компанія, що забезпечує широкий спектр розробок технологічних, технічних та інших послуг для галузей захисту рослин. Завершено операцію з купівлі криптобіржею Fisco конкуруючої ZAFE. Сума угоди не розголошується. Причиною продажу є фінансовий надлом японської ZAFE, яка не в змозі була виплатити постраждалим користувачам суму приблизно в 60 мільйонів доларів. Тепер Fisco буде використовувати обидва обміни для надання окремих послуг і поверне кошти клієнтам. Fisco Cryptocurrency Exchange Incorporation – біржа криптовалют, що пропонує своїм користувачам торгові пари біткоїнами і альткоїнами, була заснована у 2016 році. ZAFE – японська біржа з торгівлі криптовалютою, функціонує з 2014 року. Канадська компанія Coral купує розробника софта для віртуалізації Parallels. Сума угоди не називається. Parallels стане незалежним підрозділом в Coral. Угода буде закрита в наступному році. Coral Corporation – канадська компанія, виробник програмного забезпечення, має більше 100 мільйонів активних користувачів в більш ніж 75 країнах. Компанія була заснована у 1985 році. Parallels Incorporation – приватна американська компанія, що спеціалізується на розробці програмного забезпечення. Компанія була заснована у 1999 році і працює більш ніж в 10 країнах світу. Тож такими були новини з сегменту злиття та поглинання. Побачимось рівно через неділю. Залишайтесь з першим діловим!